У Харкові діє міцна та потужна координаційна волонтерська рада. Свою роботу вона спрямовує на об'єднання всіх міських організацій, які допомагають Харкову мешканцям подолати труднощі воєнного часу. Очолюють раду самі волонтери, зазначає Ігор Терехов. Моя задача, задача мерії, задача команди сьогодні допомагати волонтерам. Є питання, які потрібно координувати, є питання, які нам необхідно совместно делать. И вот на первом координационном совете были приняты определенные решения, начиная от создания реестра тем, кому нужда, тех людей, которые нуждаются в помощи. И это такое будет мощное программное обеспечение, программа, которую волонтеры вместе с нами будут разрабатывать. Ця програма дозволить оперативніше реагувати на потреби людей, тим самим швидше і максимально якісно допомагати тим, хто чекає на підтримку, говорить мер Харкова. Є багато задач, які мерія вирішує разом з волонтерським рухом ще від початку російського вторгнення. Харківськими волонтерами проведена величезна робота, зазначає мер. Я выразил на первой координационной встрече огромную благодарность нашим волонтерам, которые вместе с нами, начиная с первых дней войны, удерживали ситуацию в городе. И именно благодаря нашим совместным действиям, благодаря нашим совместным усилиям, ситуация в городе управляемая и стабильная. Яна Беляева, Харьковские известия.